светило ми положим за нашу свободу и покажем, що ми братя, хто за свободу душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми братя, хто за свободу. А ми поїхали другого до неї все квітня. Ну, нас не пустили, а тільки через стекло. Ми там просили. То я сказала прямо в голос, що бандити, російські бандити і варвари з Кремля. Що ви мучите мою дочку? Не даєте мені з нею зустрітися, щоб я її обняла і поцілувала. Що ви мені через стекло даєте, банда московська? Варвари кремлівські, отак я казала. Вона дуже сильна натура. Вона ніколи не здавалася. Вона пила, якщо... Это он врожденный характер, но это вот меня такой характер не обошел. Ну и у нас отец был такой сильный. Она говорила, я написала на письмо, я говорила, адвоката не передавала. Я могла б його вирвати, той автомат, у нас багато прийомів, знає, і вже коли на Ірак готували три місяці, я знаю. Так вона каже, я б запросто вирвала той автомат, і я б могла його застрелити. Ну, в мене в голові зразу, ти давала клятву українському народу, захищати народ і захищати свою державу. І її мучила. Уважаємо Володимир Володимирович. Ой, уважаємо. Уважаємо Сатанюза. Так і треба було, я не хотіла писати, але мені підказали адвокати. Це моя культура, вище його. Це так сказати. Дуже гарно. Уважаемый Владимир Владимирович, с болью в душе обращаюсь к вам, мать украинской летчицы Надежды Савченко. Савченко Мария Ивановна, 1938 года рождения. Как вам известно, моя дочь, офицер украинской армии, 17 июня 2014 года под Луганском сепаратистами она была захвачена в плен. Видео ее допроса есть в интернете. Через полтора часа после захвата Наді Френ были убиты российские журналисты Волошин Корнелюк, о чем есть доказательства в материалах уголовного дела. Расследуемого в России. Моя дочь к их смерти не имеет никакого причастия. Я сказала полчаса или полтора. Полтора часа. 23 июня сепаратисты насильно передали дочь российской стороне и ее перевезли в город Воронеж за 467 километров, объявив, что она под видом беженки сама перешла границу. Владимир Владимирович, у вас есть родные дочери и родная мать. Надеюсь, вы очень любите своих детей и мать. Посочувствуйте и мне, старенькой 77-летней матери, как болит сердце за дочерью. Тяжело смотреть на эти страдания от них кости до кожи. И мне стыдно смотреть, когда 18 полицейских собак ведут худенькую девчонку в наручниках на суд и из суда. Войдите в мое положение. Примите гуманное решение и верните мне мою дочь. Как и вы со своими детьми, я тоже хочу быть рядом со своей дочерью. Проявите гуманизм и верните мне мою дочь. Весь мир оценит ваш гуманный поступок. С уважением, Мария Савченко. Я кажу так, ну, я там ему багато задавала питань. А, подождите хвилиночку. А він мені говорить, мені Путін дав слово, що він Надю звільнить, але слово свого не додержує. Ну я надіюся, так він сказав, що до 1 травня Надя вийде, але вже 1 травня все на носі, а Надю не думають випускати. Він я, буде торгуватися Надією. Я писала, я говорила на каналах, бо у мене вже всі канали вдома були, мене визивали і все. Так я говорила, син Куніцина попав тоді, як і Надя, в полон, але його допитали, через 6 часів випустили. А щоб це син Порошенка попав, то його б за 3 часа випустили. Я всім щиро вдячна за те, що ви підтримуєте
І велике бажання маю те, щоб виручити мою доньку з плену, яку мучать там московські агресори.